Радбез ООН збереться на засідання через український мовний закон. Цього вимагає Росія, невдоволена тим, що Верховна Рада ухвалила документ про функціонування української як державної. Засідання розпочнеться о 22-й годині за Києвом. Речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко такі дії Федерації назвав актом абсурду, який не має сенсу коментувати. Адже функціонування мови в країні ніяк не загрожує міжнародному миру і безпеці, а є внутрішнім питанням держави.